Супокой вам. Похвален Иисус Христос. Збираємося сьогодні в цей святий день у Божому домі. Так само вітаю серед нас Його Екселенцію, народного митрополита Мінсько-Могилевського, арцибіскупа Тадеуша Кондрушевича, які узначали цю целебрацию Святой Мши, так само здійснить благословление с памятной дошки в honor Яна Дамеля. Просим вас, Экселленция, об означении молитвы, это Слове Божьем и благословении для нас и то самое здійснение этого открытия, этой памятной дошки.
Poważany ksiądz proboszcz, poważany ksiądz Andrzej, poważane braty i siostry. Na początku tej świętej mszy od усього serca szczero всіх вітаю. Najpierw хочу подякувати всім тим, хто привів нас до сьогоднішнього дня, хто допомог реалізувати цю мару, як у цьому костелі Возвышения Святого Крижа на Кальварійських могилках була освячена і відкрита пам'ятна дошка для нашого славутого земляка Яна Дамеля, який похований під цим костелом, який уписався золотими літерами у історію нашого міста, дякуючи своєму мистецтву. Ми повинні пам'ятати в наших коренях, бо наші корені – це той подмурок, це той фундамент, на яким ми будуємо нашу сучасність і будемо будувати нашу будучиню. Втечі всіх вас так само хотів би виказати щиру подяку Національному мистецькому музею Республіки Білорусь і привітати замдиректора цього музею Сергія Володимировича Вечера, а так само хотів би подякувати скульптору Павлу Войницькому. Менавіта їх намаганнями ми можемо сьогодні побачити цю дошку, яка буде освячена після цієї святої мши. Відомо, що наш славутий мастак Ян Дамель, він жив у многих країнах, і тому вітаю так само представників Шарштафе Литовської амбасади пані Асту і так само Шарштафе польської амбасади пана Марціна. Так само перед початком цієї святої мши хотів би ще раз подякувати вам, дорогі брати і сестри, за ваші молитви у той час, коли я 4 місяці не мог уїхати у Білорусь. Це був знак солідарності, знак великої підтримки для мене, що для мене особисто, так само і для вас було важливо. Ми разом несли цей криж. Напевно, сьогодні далі ми повинні нести криж нашого громадства, яке переживає небачений до сьогодні громадсько-політичний кризис. Дякую ще раз вам, і хай добрий Бог усім вам благословить. Эту святую мшу розпочинаємо обрядом освячення води і окроплення цією водою. Цей обряд повинен припомнити нам наш хрест, тому під час цього обряду будем шкодовать за наши грехи, перепрошать Бога за их, как мы могли годно скласти наисвятейшую ахвяру. Усемогутний вечний Боже, Ти пожадав про воду, яка з'являється криницею життя і служить для очищення, були очищені так само наші душі і отримали дар життя вічного. Просим Тебе, освяти эту воду, якою ми хочемо бути умацовані в Твій день, Пане. Однови в нас животворчу криницю Твоєї ласки і оборони нас від всілякого зла, якою погрожає душі і тілу, щоб ми могли з чистим серцем наблизитися до Тебе і отримати Твоє збавлення. Прес Христа, Пана нашого. Yes.
Нехай всемогутний Бог очистить нас від гріхів і праз гэту евхаристичну ахвяру учинить нас годними брать удел у небесной гостине Его володарства. Боже, Ти хочеш пробивати у серцях праведних і щирих, ученикам ми, дякуючи Твоїй ласці, стали годним місцем Твоєго пробивання. Распана нашого Єсуса Христа, Твоєго Сина, який з Тобою живе і володарить у єдності Духа Святого, Бог праз усі веки вічні. Читання книги Левіта. Пан промовив до Моисея и Аарона, кажучи: «Коли человек має на скуру тела своего пухлину, ці струп, ці белую пляму, и з'явиться на скуру тела ягоная язва, проказа, то треба привести його до святара Аарона, ця одного з синов ягоних святаров. Гэты прокаженный человек, ён нечистый, и святар повинен обвестить его нечистым, бо на голове ягоной язва. И прокаженный, на яким есть гэтая язва, повинен иметь оденье свое разорванное, непокрытую голову, заслоненную бороду, и повинен кричать: «Нечистый, нечистый». И он будет нечистый увесь час, покуль будет на им язва. И он нечистый. Будет жить особно, и жилье ягоное поза лагером. Это Слово Божие. Ты отуляешь меня радостью избавления.
Ти отуляєш мене радостю збавлення. Счастливый твой, кому отпущено беззаконие, и чей грех забытый. Счастливый человек, якому Пан не залечил вины, и в душе якого нема подступов. Ты отуляешь мене радостью збавлення. Я визнав тобі грех мой, і не ховав своєї вини. Я сказав, визнаю Пану моє беззаконні, і ти зняв з мене відворот мой. Ти отуляєш мене радостю збавлення. Веселитесь, Пану, и радуйтесь, справедливые, воскликайте радостно, все праведные сердцем. Ты отуляешь мене радостью збавлення. Читання першого послання святого апостола Павла до Коринтянам. Брати, ці єсте, ці п'єте, ці нешто робите, усе робите на славу Божию. Не будьте причиною упадку ні для юдеїв, ні для греків, ні для костюла Божого. Як і я догоджаю усім во всім, не шукаючи своєї користі, але користі многих, щоб вони були збавлені. Наслідуйте мене, як і я наслідую Христа. Це Слово Божє. Пан з вами. Читання Святого Євангелія Павле Марка. У той час прийшов до Ісуса прокажений і, упавши на коліні, Його просив: «Коли хочеш, можеш мене очистити». І Ісус, злітавшися над ним, протягнув руку, докранувся до Його і сказав йому: «Хочу, будь очищен». І одразу з проказа сошла з Його, і він став чистий. Ісус строго перестерег Його і одразу відправив, кажучи: «Гляди, нікому нічого не кажи, але йди, покажися святару
і дай ахвяру за чышчэнне сваё, як загадаў Маісей для сведчання ім. Але ён выйшаўшы, пачаў вяшчаць і шмат расказваць пра падзею, так што ўжо Езус не мог адкрыта ўвайсці ў горад, але быў здалёк, у пустэльных мясцінах, і прыходзілі да яго адусюль. Гэта слова Пана. Глубоко поважаныя браты і сёстры, удзельнікі сённяшняй святой імшы. Калі мы уважліва слухалі Божае Слово, якое Касцёл прапануе нашай увазе ў 6-ю звычайную нядзелю, то, напэўна, вельмі лёгка заўважылі, што яно канцэнтруецца вакол вельмі страшнай хваробы праказы. Асабліва аб гэтым нагадвае першае сённяшняе чытанне і Евангелле. Ведаем, што гэта заразная хвароба. Сёння мы перажываем час пандэміі каранавіруса, гэта таксама ж заразная хвароба. І мы шукаем розных лекаў, вакцыны і гэтак далей. Можа, мы таксама не вельмі задаволеныя тым, што вводзіцца часамі каранцін, што дзесьці не можам паехаць, што некаторыя краіны таксама ўвялі сціслы каранцін, што таксама, калі мы вяртаемся з-за мяжы, нам трэба прайсці на самаізаляцыю, на гэты каранцін і гэтак далей. Але гэта не штосьці такое новае, гэта ўсё было ў гісторыі, такім, калі можна так сказаць, каранцінам, ізаляцыяй былі ахоплены таксама і тыя, хто хварэў на гэтую хваробу праказ. Першае сённяшняе чытанне, ўзятае з кнігі Левіта, з кнігі Старога Запавету, нагадвае нам аб жыцці гэтых людзей, якія былі заражаныя гэтай страшнай хваробай. Яны іх ізалявалі, яны былі самыя, яны не маглі ні з кім кантактавацца. Калі ўжо развілося судаходства, іх вазілі на востравы, на якіх ніхто не жыў. І гэтую всю ізаляцыю, калі так прааналізаваць Святое Пісанне і таксама сённяшняе Евангелле, можна падзяліць на 3 такія тыпы. Гэта найперш ізаляцыя самого сябе. Бо чалавек адчуваў з дня на дзень, што яго хвароба паступае, што яго хвароба развіваецца. Ён ведаў аб тым, што няма леку ад гэтай хваробы, яму балела скура, потым адвальваліся пальцы рук, ногі, рукі і гэтак далей. І ён ведаў, што ён не вылечыцца, што ён як асоба ўжо перакрэслены, і яго чакае толькі гэтая смерць ад гэтай страшнай хваробы ў страшных муках. Наступная ізаляцыя – гэта ізаляцыя ад грамадства, ізаляцыя ад сваёй сям'і, ізаляцыя ад блізкіх, ад знаёмых, ад супольнасці. Бо, як я ўжо згадваў аб гэтым, і Святое Пісанне аб гэтым кажа, ён быў ізаляваны. Рабіліся такія цэлыя нейкія месцы, ці агароджаныя месцы, дзе гэтыя нешчасныя хворыя павінны былі прабываць. Аднак ім патрэбна была дапамога, чыясь іншая дапамога, нават сяброўства, але ніхто не мог туды прыйсці. Такі хворы павінен быў, калі яшчэ не знаходзіўся у гэтым месцы ізаляцыі, у месцы абасобленасці, павінен быў, спатыкаючы іншага чалавека, крычаць: «Я нячысты, нячысты». Нячысты, каб ніхто не падышоў да мяне. Таксама і мы, можа, калі не маем маскі, ці як, то кажам: «Ну, ты не падыходзь, бо я не ведаю, ці я хворы, ці не хворы». Ну і трэці тып ізаляцыі – гэта ізаляцыя ад святыні, якую можна назваць ізаляцыяй Бога. Такому хворому было забаронена хадзіць таксама ў святыню. Было забаронена маліцца ў святыні. А ведаем, што такое для габрэйскага народа, для выбранага народа шабат, калі павінны былі ісці ў сінагогу і там маліцца, там слухаць аб'ясненняў Святога Пісання і там набліжацца да Бога. Сёння мы ведаем таксама добра, што каб вылечыць хворага чалавека, недастаткова толькі мець добрых лекараў, недастаткова толькі мець добрыя лекі, але яшчэ і патрэбная духоўная дапамога. І таму хворы кліча да сябе святара, святар ідзе ў шпіталь, у шматлікіх святарах, у многіх краінах свету ёсць спецыяльныя капліцы, дзе у нядзелю або штодзённа нават цэлебруецца святая імша, дзе хворы вернік можа прыйсці і памаліцца. Гэтым самым
костьол, ці церква православна, ці інше віровизнання допомагає цьому хворому чоловіку знайти себе і так само, як мало хоче вилічитися. Ну, може, це трохи смішно звучить, але це таке розповідали мені в Німеччині. Однойче, що ще у совєтські часи, коли Еріх Хонекер був перший секретар комуністичної партії Німецької Демократичної Республіки, хворів, і він просив, щоб його лічили у католицькому шпиталі. Ну, були державні шпиталі, і такий чоловік так високо поставлений, напевно, мав добрі умови, де його могли лічити. Я питаюся, а чому в католицькому шпиталі ти хочеш, щоб тебе лічили, а не у державній клініці? Бо у державній клініці працюють, а у католицькій клініці служать, допомагають чоловіку. І коли ми тепер сопоставимо перше сьогоднішнє читання з Євангелієм, ситуацію, у якій жили люди, хворі на хворобу прокази, з тим, що о чому розповідає нам Євангелія, то бачимо якби два полюси. У першому сьогоднішньому читанні ми бачимо, що такий чоловік відкинутий, і він вже нікому не потрібний, ніхто йому не може допомогти. У Євангелії Ісус протягує руку допомоги йому. Але щоб отримати цю допомогу, цей хворий йде до Ісуса. Він добре відав, що Ісус чинив чуди. Він добре відав, що Ісус допомагав. Він добре відав об тим, що Ісус нікого не заставляв самим, не казав, ти там собі йди, все, ти мені цікавий. Він допомагав кожному чоловіку. Бо в ті часи так само казали, що ця хвороба – це наступство греху чоловіка. І коли так узяти розумував цей хворий, що коли це наступство греху, то, напевно, Ісус його не буде лічити. Але коли це така хвороба, як кожна інша хвороба, ну, відомо, що вельми тяжка хвороба, Ісус може його вилічити. І він йде до Ісуса. І він не кричить, що я нечистий, отойдите від мене всі. І він йде до Ісуса, щоб просити його, щоб той вилічив. І він хоче раз назавжди довідатися, як ця справа вся є. Чому така хвороба у його? І чи Ісус може його вилічити? Він каже, Ісус, коли ти хочеш, ти можеш мене вилічити. І що каже Ісус? Хочу. Будь чистий. І хвороба відступає. Хоча самим Ісус учинив дві важливі речі, об яких ми повинні пам'ятати, що Він вилічив цього хворого, і так само Він сказав, що ця хвороба – це не наступство його греху, але це хвороба. Хвороба, яких вельми шмат є. Ми кажемо о хворобі тіла чоловіка, але так само це проказа, так може бути і проказа душі чоловіка. Тоді ми маємо на увазі греховну проказу. Ми можемо казати так само і о проказі громадства. Наша батьківщина вже переживає цю проказу громадства більше за півгода. Коли цей громадсько-політичний кризис ніколи не завершається і невідомо, яким чином він завершиться. Це проказа душі чоловіка, це гріх. І сучасний чоловік, який живе у ліберальному громадстві, який живе так, як пиццем Бога зовсім нема, а коли Бога нема, то можна все чинити. Він не усприймає вчення Костьола, він не усприймає вчення Ісуса, він не усприймає вчення Євангелія. І ми бачимо те, що бачимо. Маємо те, що маємо. Розбиті сім'ї, кризис сім'ї, кризис Божого дару життя, кризис моральності, кризис політичний, кризис економічний, гетак далі. Всю літання в цих кризисів ми можемо сьогодні перелічити. А чому так є? Тому що сьогодні вельми часто віра спіхується на периферію життя. Вельми часто сьогодні можна почути міркування, Костьол повинен у своїй діяльності повинен залишатися тільки у стінах Костьола, у Захристії, не виходить до людей. Але соціальне вчення Костьола інше. Соціальне вчення Костьола, яке опирається на Євангелії, каже об тим, що Костьол повинен допомагати вирішити всі кризиси, з якими спотикається громадство. І кризис сім'ї, і кризис життя, і кризис моральності, і так само громадські кризиси, і так само економіка, оскільки опошні папи кажуть об тим, що економіка повинна бути моральною, що політика повинна бути моральною, що не може бути гвалту, не може бути пересліду, що повинні заховуватися прави кожного чоловіка, що треба прислуховуватися до міркування інших людей, і так далі. На жаль, ми бачимо, що часами громадство, часами
просто люди, сучасний чоловік, який живе ідеєю морального релятивізму, що нема абсолютної правди, правда його стоїть, що нема правди, не усприймає гэтага вучення. І ми знаходимося там, де знаходимося. Де шукати гэтага вийстя. Гэты прокажений чоловік сьогоднішнього Євангелія, він був без ситуації, без критичної ситуації. Ніхто не мог йому допомогти, ніякий лікар, ніякий чоловік, ніхто не мог допомогти. Але він відважився пойти до Ісуса. І ми так само. І пособні особи, і наше громадство, ми повинні звернутися сьогодні до Ісуса. Ми повинні звернутися сьогодні до вчення Євангелія і сказати: Пане Ісус, коли ти хочеш, ти можеш нас вилічити. І він, напевно, відкаже: хочу. Ми повинні на порозі Великого посту. Бо вже в середу розпочинаємо Великий пост, час ласки, час навертання. Звернути на це увагу. Дозволить Ісус, щоб він докранувся до нас. Ось такий пригожий оповід. Смішно може трошки, що 3 чоловік пішли лопати риби, поїхали лопати риби на човні, на лодці, на озеро, ловить цієї риби, прилетів ангел і каже: може, вам щось допомогти? Ну, ні, нічого, може, риби не лапаються, може, малі, не, великі, так само. А може, щось якась і потреба? Ну, один каже: не так, це тут спина так болить, я не веду. Ангел докранувся, і цей чоловік вистрілив: чуєш, ти здоровий. Другий каже: мені коліна болить, нога болить. Ангел докранувся, знову здоровий чоловік. А третій каже: ангел, я бачу, що ти добрий, але це вельми, прошу, не докранайся до мене. Я не вельми здоровий, але я на пенсії. Невелика пенсія. Так, конечно, виздоров'ю, треба буде працювати, а мені не хочеться. Мені не хочеться. А так само, може, мені не хочеться. Я сижу в гэтым граху, в этой ситуації духовної прокази. Ну і добре, всі так живуть, всі розводяться, всі роблять аборти, всі живуть аморально. І я так само буду жити. Так не бути. Так ми не вирішимо ні свого особистого кризису, ні кризису, в яким знаходиться наша батьківщина, а ми повинні його вирішити. Бо ми створені для того, щоб будувати цивілізацію життя, цивілізацію любові, цивілізацію миру. Сьогодні в цьому костюлі ми вже згадували на початку цієї святої мші, після святої Євхаристії буде освячена пам'ятна дошка нашому славутому земляку Яну Дамелю, який жив у другій полові 18-го, першій полові 19-го століття, який жив в різних країнах світу, в Латвії, в Литві, в Росії, але задомовився тут, менавіта у Мінську. Мінськ став його городом. Тут він найбільше написав різних творів. Він представник Віленської мастацької школи Віленського університету, не глядячи на те, що там був вихований, він був чоловіком відкритим на усі, на різні національності, відкритим на різні віри. І своїм мистецтвом він наближав чоловіку добро, він вчив чоловіку добра. Хоча більшість його творів може мають такий історичний характер, однак так само він шмат полотнов написав на релігійну тему, між іншим так само написав і образ святого Юди Тадеуша, що для мене вельми приємно. Коли помер, то цей костюл будувався. Відомо тоді в Мінську, це були вельми славуті могилки кальварійські. І такого славутого чоловіка поховали менавіта тут під костюлом. Він здесь і тут похований під костюлом. І, може, кажуть, що навіть під алтаром може бути тут похований. І на цьому місці був усталюваний його, намалюваний про його образ, моління об чаші, що нагадує об Євхаристії, як один, може, з найліпших його творів. Він одійшов, а його мистецтво зосталося. І це мистецтво промовляє. Мистецтво не має межу. Мистецтво відкрите для кожного чоловіка, віруючого, невіруючого, католіка, православного, протестанта, і відкрите на всіх людей. Воно промовляє. Чоловіка, мастака, який написав ці образи, вже давно нема, але його образи живуть, його образи промовляють. І не несуть це добро, яким ми повинні жити. Федор Достоєвський казав, що пригожость збавить світ.
Пригожості. Об якої пригожості він казав? Напевно, всі ми хочемо виглядати пригожо. Ми хочемо так само, щоб наші городи були пригожі, наші вулиці, наші доми, наші помешкання. Це все натурально. Але він найперше казав о пригожості духовної. Об духовній пригожості. А духовна пригожость буде тоді, коли не буде у нас духовної прокази. Іменно тоді гэтага закликає нас і сьогоднішнє набоженство, і гэтак закликає нас і гэта дошка, яка буде сьогодні освячена. Каб ми, приходячи до її, бачачи гэту доску, бачачи гэта ім'я гэтага славутого чоловіка, ну, скажем так, громадянина нашого города Мінська, могли у складаностях нашого життя вернуться до добра, до гэтай пригожості, якою несе нам мастацтво. Нехай тоді сьогоднішнє читання, і нехай твори гэтага великого мастака і сьогоднішня подія допоможуть нам у нашому змаганні прийти до Єсуса. Не бояться сказати йому: «Пане Єсу, коли ти хочеш, очисти мене». Каб ми самі були очищені від гэтай прокази греху, і каб ми були очищені наші сім'ї і наш народ. Каб наш народ, який сьогодні переживає гэты небачний громадсько-політичний кризис, очищений від греху, відомий вченням Євангелія, будував цивілізацію життя, цивілізацію любові і цивілізацію миру. Амен. Віру в одного Бога. Дякуючи Богу за Його добріння, узнесем до Його праз посредництва Ісуса Христа наші молитви. Молимся за святий Божий Костьол, який ми ствараємо, до якого належить. Каб у сучасному світі був знаком владарства Божого і вів сучасний світ для святла Божої правди. Тебе просим. Молимся за святого отця Францишка, біскупа нашого Казіміра, присутнього серед нас арцибіскупа Тадеуша, біскупів нашої країни святаров, просим моці Святого Духа у служенні Божому народу. Тебе просим. Молимся за нашу Україну, молимся в супокої, молимся, как наш народ свой шлях до будучини опирав на Євангелие Христа. Тебе просим. Молимся так само за тих людей, які не признають Божих заповідей,
каб сапраўды распазналі ў іх мудрасць і любоў Айца, які іх любіць. Цябе просім. Молімся і таксама за тых, хто прагне Божага прабачэння, каб адважыліся прыступіць да сакраменту пакаяння. Цябе просім. Молімся за людзей хворых, церпячых. Так само, каб умелі адкрываць, просім, у сваім жыцці прысутнасць укрыжаванага воскреслого Христа. Так само маглі ў ім ахвяраваць Богу свае цяжкасці, цярпенні дзеля пакаяння, дзеля навяртання. Цябе просім. Молімся так само у інтэнцыі тых асобаў, дзякуючы якім аднавілася гэтая мірная дошка у гонар мастака Яна Дамеля. Так само Бог благословил, так само все іншыя пачынанні, каб так само сваім служэннем неслі гэтую магчымасць пазнаваць нам прыгажосць. Цябе просім. Молімся і так само у інтэнцыі гэтай святой мшы, просячы о патрэбных Божых дарах для Ольгі, аб навяртанні, здароўі. Молімся так само за ксяндза Андрэя, за Лілію, Катажыну, Дануту, Яўгена, Олега, Марію, Міру. Так само молимся о благословении для нашей краины, также просим за Вадима. Цябе просим. А так само молимся за нас тут присутных, как просудила в этой святой мши, поглублялась наша вера, и как трываючи мы у Христе, могли делиться этим даром Его присутности. Цябе просим. Боже наш Створитель, выслухай наши молитвы и учени, как мы были годны сузирать Твою хвалу в вечности. Праз Христа, Пана нашего. Спевник ставка 245, молитовник 542. Сёстры, мою вашу ахвяру прийняв Бог Отець Усемогутний.
Просим Тебя, милосердный Боже, нехай гэтая ахвяра нас очистить и обновить, и забеспечить вечную узнагороду тем, кто виконує Твою волю. Праз Христа Пана нашого. Пан з вами. Угору серцихи. Подякуєм Пагану Богу нашому. Заправды годна гэтай справедливо, слушна і спагавєгенна, каб ми завсёды і всюди Табе складали пагатягаку. Пане святий Ойче, усемогутний вічний Боже, у Табе ми живем, рухаємся і існуєм, і у нашим земним вандрованні завсёды адчуваєм Твою добрыню і носим у собі задаток так вічного життя. Бо маючи перші дари духа, праз якого Ти воскресив з мертвих Єсуса, ми спадзаємся тримать вічний уділ у пасхальної таємниці. Тому з усіми аньолами ми Тебе прославляємо, з радостю ускликаючи. Святий, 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 хай голос животний, неба і земля, повинна мовить Заправди Боже, Ти святий, криниця всякої святості, тому у єдності з усім Костьолом, у перший день тижня, коли Ісус Христос воскрес, і спаслав на апостолов Духа Святого, праз Христа, просим Тебе, всемогутний Боже, освяти эти дары, росою Духа Твоего, кабы они сталися для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе на муки, взял хлеб и подяку Тебе складаючи, ломал и раздавал своим учням, кажучи: «Берите и ешьте з этого усе, бо это есть тело мое, якое за вас будет выдано». Подобним чином по вечері узяв келих, знов Тебе подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: «Берите і пійте з його усе, бо это есть келих крови моей, нового и вечного заповету, якая за вас и за многих будет пролита для отпущения грехов. Это чините на мою память». Это великая таємниця віри. Успоминаючи смерти з мертвых повстання Твоего Сына, охвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючи тело и кров Христа, Дух Святый собрал у одно.
Pamiętaj, Panie, per Kościół Twój rozsiany po всім świecie. Udoskonal jego lubowi razem z papą naszym Franciszkiem, biskupem naszym Kazimierem, arcybiskupem Tadeuszem i wszystkim duchowieństwem. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули в надії на воскрешення, і про всіх, хто в Твоїй ласці, а Ти йшов з цього світу, і дозволь йому бачити світло Твоєго обличчя. Просим Тебе, змилуйся над нами усіми, як ми заслужили в ділу вічному житті, у єдності з Найсвятейшою Богородицею Панною Марією, святим Юзефом Єбранем, со святими апостолами, святим Півом, святим Францишком Осижским, святым Яном от Крижа, святой Фаустиной, святым Яном Павлом II и усими святыми, які спрадвеку Тебе подобались, каб з ими и мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего Иисуса Христа. Прос Христа с Христом и у Христе, Тебе, Боже Отче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, раз усе веки вечные. Молимся, дай Отца Небесное, к нас научил Иисус Христос. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дні наші, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и престя Збавцы нашего Иисуса Христа. Христе, Ты сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши или на веру Костела Твоего, и будь ласкавый сходно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владаришь на веки вечные. Супокой погана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Thank you.
світу. Благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Я не варт, как ты вышел до меня. А скажи Дух Слово, и будь осторожна душа. Спевник сторонка 254. Молитвовник 571. Бог милосердный, добрый же нас, и спаси нас, милостивый нас. Наши души старые приведите Отче.
538. Nasz Pan chleb niebiesny z nami żyje, i On sobie nadziejów i radość daje. Tak On nas wychodzić dla nas na chwałę, jak stać nam ważnika, daje. Nasz Pan dobry pasterz, przytul łaskawy, daje nas siłę o sercu swym, Duchową Świętą łagodzić nam Bóg i sum rozjaśniaje nadzieję światło. Молимся. Усмоцненные даром Евхаристичним просим Тебе, Боже, каб ми завсёды прагнули гэтага хлеба, які дае нам жыццё сапраўднае, праз Христа Пана нашага. Присядьте. Дякуем Богу за гэтую сённяшнюю магчымасць перажыць ім сустрэчу з аблюдным чынам. Маем гэтую магчымасць яднацца з Езусам у Евхарыстыі, ў святой камуніі. Просячы, як мы так прыпамінаем гэтыя словы з Евангелія, слова, якія арцыбіскуп Тадеуш зараз паўтарыў: Езу, можаш нас ачысціць. Таму дзякуем за гэтую Евхаристию. Так само хотел бы подякувати для Его Экселленции арцыбіскупа Тадеуша за всю присутність серед нас, за так само эту молитву, также за здійснення цього благословлення этой пам'ятної шильди в гонор славутого земляка нашого, як уже ми згадували собі, нагадали об этой особі. Так само невеликие еще объявы. На этом тыдне мы распочинаем час Великого посту, Попельцовая середа. Так само святая мша 10 и 19. Также треба пам'ятати, що цей день так само является днем стислого посту. На этом тыдне святая мша, як завжди, в понеділок, вівторок у 19, середу, як уже згадав, у 10 і 19, четвер, п'ятниця, субота, а 19, а так само в неділю 10, 14 і 18. Так само цей час Великого посту є таким часом для нашого навертання, на черговий раз переживаємо цю можливість, як більше глибей засярується нашим життям, нашими відносинами з Богом. Так само і далі ми молимося в часі цієї пандемії, так само кожного дня святий Ружанець, коли Ісус на святішому сакраменті в будній день у 18:15, у неділю у 17:15, де молимося в цій стриманні пандемії, так само з нашого чину, також захочую до цієї супольної молитви, так само в часі Великого посту переживаємо блаженство і крижового шляху. Так само пісню жальби. Ще раз дякую Богу за цю зустрічу. Я ще дякую всім так само за клопот про наш Божий дом, за всі ті так само хвірування, які ми збираємо потреби нашої парафії, отоплення. Так само я ще хотів би подякувати і для усіх гостей у цій нашій урочистості, так само тим особам, які, дякуючи яким ми цю пам'ятну доску так само тут маємо у нашій святині. И просим так само с Экселленцией уделить благословлення нам усім на цей час, який розпочинаємо час
trwanie w Wielkim Poście, tak samo na tym tymie. Jeszcze można trochę przysiedzieć przed błogosławleniem. Jeszcze chciał wystąpić, do nas zwrócić swoim słowem zamdyrektora Национального мастацкого музея Республики Беларусь, господар Сергей Владимирович Вечер. Запрошаю до микрофона. Ваша Эксцелленция, шановная громада, шановне господарство, для меня великий гонор сегодня присутствовать тут, на Кавалерійській горці, в этом стародавнем костеле, в яким знайшов свій опошній спочин видатний мастак початку 19 століття Ян Криштоф Дамель. Ян Дамель народився у тогочасної Курляндії, але волею льосу опинився тут, у центрі Білорусі, у Мінську, і тут пройшли його лепші, найбільш плённі годи творчості, у час яких він контактував з представниками місцевої творчої інтелектуальної еліти, з Манюшками, з Валентієм Ваньковичем і так далі. Його твори на історичну релігійну тематику були у той час вельми популярні, але віхору часу розтягнули їх по різних країнах, і ми вельми гоноримося тим, що частка цього здобутку заховалася у колекції Національного мастацького музею. До юбілею Мінська колькі гадоў таму супрацоўнікі музея вырашылі паспрабаваць, рэстаўратары музея, паспрабаваць аднавіць манументальны твор Яна Дамеля «Ісус Христос у Гефсіманскім садзе» альбо «Маленне аб чашы», про які тут згадвалася. І эта работа, фактычна, этой скруток с такого ўзроўня было адноўлена, што фактычна твор атрымаў другое жыццё, і это засведчыла высокі прафесіяналізм наших спецыялістаў. Ну і это была такі справядлівасць, якая вярнула этот твор да жыцця, і вось сёння можна убачыць у экспазіцыі нашага музея. Мінулагодні юбілей Яна Дамеля таксама был выкарыстан работникам музея дзеля таго, каб вывучыць яшчэ больш жыццёвы творчы шлях Яна Дамеля, што было і зроблена, і вынікам сталася выстаўка, якая была адкрыта напрыканцы мінулага года, дзе былі прадстаўлены і творы Яна Дамеля, і матэрыялы аб ягоным жыцці. Я хочу сказать, что великую роль в этом отыграл присутный тут супрацоўнік музея Зміцер Монич, які целый год рупліва займаўся этой важной справой. У великой кнізе історико-культурной спадчыны Беларусі і до сённяшняго часу шмат белых аркушаў, але аркуш, прысвечаны Яну Дамеля, уже не чисто белый, он поступова запаўняецца. Я лічу, что это вельми важная справа, и запомняя по крысе один за другим эти аркуши, мы станем сапраўднай европейской нацией, якая памятае свое мінулае и упэўнена глядзіць у будучыню. Дякую вам вялікі. Наприкінці этой святой мши, этого набоженства, хотів подякувати найперш Пану Богу, що можна трохи присісти. Дякувати Пану Богу за сьогоднішню подію, але Бог дзейнічає праз людей, тому ще раз дякую і для ксенза Пробашча, який так само много клопоціўся, каб сьогоднішня подія відбулася для нашої парафії і, як на початку святої мши казав, для державного
Національного мистецького музею нашої республіки. Дякую так само для господаря вечора Сергія Володимировича, який тільки що перед нами виступав. Дякую так само і скульптору Павлу Войницькому, ну і вже згаданому замдиректора господарю Дмитрію Монічу, бо справді він вже давно мені казав, що ось така подія відбудеться, і він може був такою душою реалізації цього проєкту, який потрібний, проєкту, реалізація якого, як ми тільки що почули, заповняє білі картки у великій книзі, може ще до кінця не написаної, «Мистецтво Білорусі». Дякую ще раз для представників дипломатичного корпусу Республіки Литви і Польщі. Сердечно дякую для Szartofy Rzeczypospolitej za obecność. Jan Damel swoimi tworami jest dzisiaj w wielu krajach świata i jednoczy nas wszystkich, a tej jedności dzisiaj wszyscy potrzebujemy. Nie wystarczy tylko Unia Europejska, jedność, ale potrzebna jeszcze jedność duchowa, jedność kulturalna, jedność serca i do tego prowadzi dzisiejsze nabożeństwo. Szczęśliwie dziękuję Panie Jasnej. Už tai, kad jūs galėjote čia atvykti, kad galėjote su mumis melstis kartu. Jonas Damielis, Jan Damel, kaip mes čia pavadinsim, nes vardu pas Dievą visi vienodi, jis gavo savo išsilavinimą Vilniuje, Vilniaus universitete. Todėl šiandien, sakykime, Vilniaus universitetas yra čia, šioje bažnyčioje. Yra mūsų mieste. Kažkada tai buvo didžioji Lietuvos kunigaikštija. Ir šiandien mes savo mintimis, taip pat per tokius žmonės kaip šitas menininkas Jonas Damelis, mes jau dvasiškai, sakykime, esame šitoje kunigaikštėje. Ačiū Jums ir tegul Dievas laimina. Būkime vienybėje. Хочу подякувати так само всім вам, дорогі брати і сестри, які, не глядячи на мороз, не глядячи на те, що так шмат снега випало, вже давно такого снігу не було, давно не було такої сніжної зими, а нарешті та зима, якої ми так довго чекали, ви прийшли сюди. Нехай сьогоднішнє набоженство ще раз захочуть нас вернутися до пригожості. Пригожості, якою несе культура, пригожості, якою несе мистецтво, пригожості, якою несе Євангелія, якою завжди живою, якою завжди дійсне, і якою веде нас на будування нової будучині нас самих, наших сім'їв, наших парафій і нашого громадства, будування на живих євангельських коштовностях. Дякую вам всім. Прийміть благословення. Після благословення ми підійдемо туди з правого боку, бо тут входу з лівого боку знаходиться ця пам'ятна дошка, вона буде відкрита, і потім відбудеться і освячення. Там попросив би трохи, може, як будемо йти, щоб зробити трохи проходку, можна було пройти, можна тут перейти на середину, тут є місце, і буде бачно ліпі. Пан з вами! Нехай ім'я Пана буде благословлено. Допомога нашому імені Пана. Нехай вас благословить Бог Усемогутний, Отець і Син, і Дух Святий. Ідіть в супокої Христа.
Молимся. Боже, Створитель и Отец усіх людей, Ти послав свого Сина як наставника мудрості, яка веде до Тебе. Ты неспинно кличешь и посылаешь пестунов своего слова, как Твое имя было прославлено сирот народу. Одари вечной узнагородой несмиротности и хвалы мастака Яна Дамеля, який оберегав правду и мудрость у серцах людей. Благослови эту таблицу, благослови так само и нас усіх, раз увековечення у камені Його ім'я на землі ми могли радуватися зустрічі з Ним у Твоїм домі, які не будували руки чоловіка. Раз Христа, Пана нашого. Сторонка 330.